Щороку на початку літа у Білгород-Дністровському відмічають День міста. До цієї події часу обмаль, а тому посадовці вже почали роботу над організацією заходів. Від управління культури надійшла пропозиція за основу взяти тогорічний формат проведення урочистостей. В цьому році вийшов достатньо удачний варіант, коли відкриття Дня міста починається підняттям флага тільки. Возле исполкома ми не робили всі ці розводки і все остальное. Підняття флага і красиве праздничне шествие йде на площадь перед крепостью, де встановлена велика сцена, де іменно на цій великій сцені відбувається церемонія відкриття Дня міста. Світлана Байло назвала традиційні заходи, які обов'язково слід врахувати під час святкування Дня міста. Це вручення грамот почесним городянам, премії міського голови під час відкриття. А потім невеличкий концерт, ну і, звичайно, атракціони на площі біля фортеці. Пропонують і другу частину святкування на території твердині. Перший двір ми пропонуємо. С этого года, может быть, начать и сделать традиционным такой фестиваль «Открытая брама». То есть это фестиваль, в общем-то, народного творчества, который будет включать в себя различные элементы. Это и выставки, ярмарки мастеров, open-air галереи, фотозоны, воркшопы, мастер-классы. Это и какие-то гастрономические презентации. Ну, конечно же, концертная программа фестиваля. Возможно, это даже будет второй день фестиваля. На День міста планують запросити колективи з України та з-за кордону. Та це буде спільний проєкт з обласними колегами. На святкові заходи з міської казни мають намір витратити 300 тисяч гривень. Основна частина з цих грошей піде на сцену та вечірній концерт. Під час наради говорили не лише про урочистості. Лунали і питання стосовно транспорту, освітлення тощо. В результаті вирішили зібрати ще раз, вже на наступному тижні, аби обговорити усе детально. Олена Малий, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.